Друзі, привіт! Зараз нам дуже пощастило, оскільки поряд зі мною Вікторія Тарента, вона спортивний тренер і фахівець по харчуванню, і вона повернулася із Кубку Києва, відкритого із бодібілдингу. Да? Вікторія, розпиш, що там відбувалося і яке місце ти там зайняла? Я зайняла в своїй категорії друге місце, срібна медаль. Дуже було цікаво брати участь в таких змаганнях. А скільки там було учасників, учасниць? Це великий захід? Змагання мали закінчитися десь о 7, а закінчилися о 10 вечора. Тобто учасників було дуже багато. Окей, що потрібно було робити? Вийти, показати форми, да, біцепси, я не знаю, як це відбувалося? Так, всі завжди мене питають, а що потрібно робити? Просто пройтися в купальниках. Так, звучить це насправді дуже легко. Але це не так. З легкою посмішкою вийти на сцену, виглядати впевнено в собі, ну і показати свої м'язи. А як зробити, як напружити м'язи і виглядати впевненою в собі, якщо ти не можеш посміхатися, напружившись? То друге місце на Кубку Києва, там величезна кількість учасників. Я так розумію, коли оголосили, що дівчина з Виноградова зайняла до друге місце, це насправді серйозний результат. Так. Як ти до нього йшла? Було важко. Ну, я навіть не знаю, що важче, чи позувати було, чи тренуватися, харчування. Це взагалі, це важко, справді дуже важко. Але якщо поставити перед собою ціль, то її можна досягти. Чому ти поставила цю ціль для себе? Ну, насамперед, я є тренер, і я хотіла спробувати, чи зможу я підготуватися до таких змагань. Я хотіла пройти через це все сама. Я хотіла побачити, на що здатний мій організм, ну і не мій, а взагалі жіночий організм, на що здатний, як впливає наша їжа. По здоров'ю це тільки дало хороший результат, тому що займатися спортом і правильно харчуватися – це дуже корисно для здоров'я. А що це дало мені? Ну, я думаю, кожна жінка була більш впевнена в собі, якби взяла участь в таких змаганнях. Тобто впевненість в собі. Був фактично дебют. За кілька днів до Кубку Києва ти була в іншому місті. Це теж були змагання. Так, це було в Черкасах. Ти вперше вийшла на сцену, так? Ти вийшла за зону комфорту, як і зараз виходиш за зону комфорту, даючи перше інтерв'ю. Так? Плюс, ще, що дуже цікаво, це те, що Вікторія має хлопчика рік і 9 місяців. Так? Тобто так. Ти нещодавно народила. Найважливіше – це харчуватися, правильно харчуватися. А спортом займатися вже можна після народження, коли там жінка народила. Якщо вона сама народжувала, через 3 місяці можна вже займатися спортом. Як я і почала готуватися до змагань, вже через 3 місяці. Ну, я вже готувалася на змагання, тобто 3 місяці після пологів – це був вересень місяць. Я готувалася знову на весну того року, коли почалася пандемія і через неї не відбулися змагання. Підтримувати форму, да? Так? Що для цього так. Потрібно? Треба там 3 рази на тиждень там піднімати там штангу, не знаю, треба там не їсти, наприклад, шоколадки. Найважче це з харчуванням, це є основне. Не так багато треба тренуватися, достатньо 3 рази на тиждень проводити тренування, і це не є, вони дуже важкі, виснажливі, там середня помірна вага. А з харчуванням, так, потрібно засадити себе. Я бачу, себе в Інстаграмі тебе дуже часто питають якраз, як правильно харчуватися, як не їсти ввечері. Це не треба їсти це ввечері, важко. Так? Це важко дуже. Я теж переборюю себе кожен вечір, згадуючи про свою ціль, згадуючи про те, що я буду гарно виглядати, що це є не корисно для організму, якщо наїстися на ніч, тому що вночі організму потрібно відпочивати, а не переварювати їжу. Дивись, що я ще хотів запитати, оскільки теж бачу, в соціальних мережах питають, як виглядати гарно, але не брутально. Тобто для всіх бодібілдинг – це щось таке, це Шварценеггер, величезні мускули. Категорію, яку я вибрала для себе, вона називається фітнес-бікіні. Тобто там не потрібно мати дуже накачані м'язи. Звісно, є категорія, в якій теж виступають жінки, там боді-фітнес, там вже потрібно більші мускули мати. Але фітнес-бікіні – це конкурс більше про красу, естетику жіночого тіла, де в загальному оцінюється не твої мускули, а зовнішній вигляд, як жінка виглядає. Тобто дівчина має бути жіночною, оцінюється образ в цілому.
волосся, макіяж, там, поведінка, загальні походка. Всі образи, не тільки там якісь трицепс, біцепс і так далі. Так, і в фітнес-бікіні дівчина не повинна бути там брутально якось накачана. І саме цьому ти вчиш своїх клієнтів, так? Які ставиш для себе цілі? Що далі ти для себе ставиш? Яка ціль тебе буде запалювати? Через 2 тижні будуть змагання Кубок України в Харкові. Кубок України, так? Так, Кубок України. А надалі, ну, буде видно, я би хотіла вийти на європейський рівень змагань. Щоб і там прозвучало місто Виноградів на призовому місці. Не знаю, як це вийде з сьогоднішньою ситуацією, ну, буде видно. Я дякую за розмову, Вікторія, дуже приємно і цікаво було. Нагадаю, з нами була Вікторія Теремта, яка зайняла 2-е місце на Кубку Києва відкритому з бодібілдингу у категорії фітнес-бікіні. Дала цінні поради для своїх підписників в Instagram, де ви зможете побачити це відео. І я, Василь Кіш, був радий з вами побачитися. Всім пока!